Доброго вечора всім, хто дивиться телеканал Сімон. Я Володимир Мазур. Це програма «Насправді». І сьогодні ми будемо розмовляти про митниці, адже вже добу Україна живе за новим митним кодексом. Я задоволений представляю гостей нашої студії. Поруч зі мною начальник відділу організації митного контролю Харківської обласної митниці Володимир Олексійович Шевцов. Доброго вечора. І Василь Петрович Батіх, начальник відділу митних платежів Харківської обласної митниці. Добрий вечір. Ну, давайте, власне, з того почнемо. А навіщо було приймати, навіщо було розробляти, навіщо нам взагалі новий митний кодекс? От є паралель, скажімо, з кримінально-процесуальним кодексом, який теж прийнятий і має вступити в силу восени. Але там ситуація зрозуміла, життя сучасне відрізняється від норм соціалістичної законності, так, як і от була в минулому кодексі. Митний кодекс навіщо було змінювати? Власне, часу не так багато пройшло і, напевно, не дуже щось і змінилося. Добрий вечір, шановні харків'яни. Ми раді вас вітати від імені Харківської митниці. Ну, що б хотілося сказати на це? Головна подія сьогоднішнього року, цього року, це безумовно прийняття нового митного кодексу, який був прийнятий з тієї причини, що він вибрав собі в себе ті законодавчі, ті нормативно-правові акти, які діяли весь час до цього. Наприклад, Митний кодекс України вібрав в себе такі закони, як закон про єдиний митний тариф, про операції з давальницькою сировиною в зовнішньоекономічних відносинах, про порядок везення або пересилання в Україну митного оформлення в податкуванні особистих речей, товарів і транспортних засобів, що возяться або пересилаються громадянами на митну територію, декрети Кабінету міністрів про єдиний митний тариф, про лібералізацію зовнішньоекономічної діяльності та масу інших законів та інших нормативно-правових актів в галузі державної митної справи. Цей кодекс, який набрав чинності з 1 червня цього року, значно спрощує процедури митного оформлення і надає суб'єктам підприємницької діяльності більше прав і більше свобод у відношеннях з митними органами. Тобто це не просто сума така єдина законів, а це є ще певне вдосконалення тих процедур, які мали так раніше. Так, багато норм цього кодексу, я скажу, що не багато, а більшість норм цього кодексу, вони взяті з міжнародних конвенцій, зокрема з Кіотської конвенції про гармонізацію та спрощення митних процедур. І тому ті норми, які діють у всьому світі в галузі митної справи, вони нарешті, наконець-то, будуть застосовуватися в Україні. Так розумію, що доба – це, напевно, ще малий термін для того, щоб це відчути, але, ну, напевно, що так воно і буде. Я так для себе намагаюся уявити, що можна, чого чекають, так, від митних процедур, щоб вони були спрощені, щоб вони були прозорі, щоб вони були швидкі, що головне. Наскільки, на вашу думку, ну, давайте почнемо з найбільш зацікавленої категорії, з категорії бізнесу, так, тих людей, хто найбільш часто проходить митний контроль. Наскільки оці три критерії буде застосовано до них? Наскільки воно буде прозоре, наскільки швидко і наскільки, ну, власне, простіше? Ну, що б хотілося сказати. По-перше, кодекс не прив'язує окремих суб'єктів підприємницької діяльності до окремих митниць. Тобто вибір місця митного оформлення лібералізовано, і декларанту, тобто декларант – це підприємство, яке переміщує товар і має його оформлювати в митному відношенні, сплачувати митні платежі до бюджету. Так от, декларанту надано право здійснювати митне оформлення в будь-якому митному органі на території України. Є певні виключення з цього питання, але ж вони не поширюються на всіх звичайних підприємців. Ну, наприклад, це переміщення Державна митна служба залишає за собою, так сказати,
право і обов'язок визначати окремі митні органи для переміщення, наприклад, для оформлення товарів, що переміщуються трубопроводним транспортом або лініями електропередачі, підакцизних товарів, природного газу, товарів, які відповідно до законодавства підлягають клеймуванню державним пробірним клеймом, а також лікарських засобів. Ми позавчора проводили круглий стіл з нашими підприємствами, а також підприємствами, які надають послуги в галузі митної справи, тобто митними брокерами. І з цього питання визначили, багато було питань, де ж нам, як, який буде принцип митного оформлення в якій-небудь митниці. Наприклад, київська організація має в Харкові якісь потужності, якісь склади, якісь виробництва. До цього потрібно було звертатися до київської митниці, Київської регіональної митниці або Київської обласної митниці, брати так званий лист відкріплення, лист погодження на оформлення в іншій митниці. Зараз вже цього не буде. Тобто підприємство, яке має потужності в іншому місті України, наприклад, я ж кажу, київська організація має потужності по виробництву або по складуванню товарів, по маркетингу. В Харкові воно має звертатися вже до Харківської митниці і товари будуть надходити або відправлятися і оформлюватись в Харківській митниці без зайвої такої, зайвого листування, зайвих надання дозволів між митниці. Якщо кажучи простіше, то це по місцю пересікання, так, перетинання кордону, але не, а не там, де зареєстрована організація. Так? Скажімо, не по місцю перетинання кордону, а по місцю надходження товару. Надходження товару. А наскільки можливо зараз, бо це було одним з таких вимог, наскільки можливо зменшити кількість паперів, що і наскільки взагалі папери можна усунути, бо я хочу поговорити про електронний обіг документів. Ну, електронний обіг документів також зменшує кількість паперів, але взагалі що хочеться сказати в цьому напрямі? Декларування товарів може бути здійснено як в паперовому вигляді, так і в електронному вигляді. Але незважаючи на вид декларації паперової або електронної, набагато зменшилася кількість документів, які мають подаватися разом з цією митною декларацією. Наприклад, кодекс чітко визначає, що з декларацією, неважливо в якому вона вигляді надається, обов'язково має надаватися рахунок фактура, інвойс, а також у випадках, передбачених кодексом, декларація митної вартості. Інші документи, інші дозволи, інші справки, вони мають бути тільки зазначені в декларації, в окремих призначених для цього шифрах, графах декларації, і можуть не подаватися до митного оформлення в обов'язковому порядку. Але ж митний орган залишає за собою право витребовувати ці документи, якщо в цьому є нагальна потреба, яка обґрунтована потреба. Оце принципово, обґрунтовується тепер все, так? Я ще кажу, обґрунтована потреба. І рішення має бути прийнято по конкретним документам, по конкретній партії товару, в конкретному випадку. Тобто, підсумовуючи це питання, хочу сказати, що загальна кількість документів, що додаються до декларації, зменшилася майже процентів на 90-95. Ще дві типові проблеми з вашого дозволу, типові проблеми для бізнесу, це питання оцінки, так, митна вартість. Це те, що було раніше, те, що викликало багато суперечок, і питання швидкості проходження процедури, бо, звісно, що нікого не задовольняло, коли там тижнями вантаж не міг пройти через таможню. Чи є якісь ліміти зараз, і як, власне, буде проходити процедура оцінювання? Я дозволю собі по митній вартості попрохати Василь Петровича, але ж буквально пару слів. В кодексі, який до цього часу діяв, норма оформлення митної декларації було так написано, як правило, протягом доби тривалість митної декларації. Зараз це 4 години, і передбачено перевищення цього терміну, але ж у 6 тільки випадках, які, як я вже повторюся, мають бути обґрунтованими, і вони всі перелічені в кодексі.
Тобто у разі, якщо термін може термін перевищиться, можна розцінювати, кодекс передбачає це, розцінювати такі дії, як невжиття достатніх заходів, які можуть наказуватися і прийматися заходи до інспектора, до конкретного за затягування митного оформлення. Тобто більш жорсткий, власне, до працівників митниці цей кодекс, так? Але ж це краще для підприємців. То звісно. Звісно. Тоді прошу про вартість. Так, про митну вартість, прошу. Хочу звернути увагу наших глядачів на таке болюче питання – це визначення митної вартості. Слід зазначити, що митним кодексом методи визначеної вартості практично не змінені. Проте відбулися досить суттєві зміни в порядку контролю за визначенням митної вартості. Це зменшився перелік вичерпних документів для підтвердження заявлення митної вартості. Митним кодексом затверджений цей перелік. Також основними документами є, відповідно до митного кодексу, підтвердження відомості про заявлення митної вартості. З переліку основних документів виключено це пакувальний лист і рішення митного органу про визначення митної вартості. Перелік додаткових документів, які у разі необхідності надаються декларантам при визначенні митної вартості, також змінився. З цього переліку виключені декілька документів. Це калькуляція виробника, відомості про якісні характеристики товарів, сертифікати про походження товарів. Ці документи з набранням чинності нової редакції забороняється вимагати в декларантів при визначенні митної вартості. Суттєво змінилося і перелік додаткових документів, які митниця має право вимагати від декларанта з метою встановлення об'єктивної митної вартості. Кількість таких документів залишилася, це в тому разі, якщо продавець і покупець взаємозалежені між собою, це висновок бухгалтерських бланків всіх документів, довідка, інформація щодо вартості ідентичних і подібних товарів, а також розрахунки ціни. Зменшилась кількість випадків, також і декларації митної вартості, в яких випадках вона пред'являється. Тобто це все приводить до спрощення цієї процедури, значного зменшення часу на проведення митного оформлення. Як слід зазначити, як казав мій колега, час для визначення митної вартості на теперішній час митним кодексом встановлено 4 години. Шестеро скорочено, фактично. 4 години. Тобто всі формальності, і в тому числі і визначення митної вартості, ми повинні всі здійснити в 4 години. Панове, у нас 3 хвилини лишається до кінця нашої програми, проте хочу спитати ще не лише про бізнес-сторону цього питання. Мова йде ще про величезну кількість українців або іноземних громадян, які мандрують світом, так, перетинають українські кордони, власне, ну, мають справу з нашою рідною митницею. Що змінюється для фізичних осіб, для громадян України або для іноземних громадян? Що можна, що не можна? Дозвольте, да, відповісти на це питання, шановні харків'яни. Також є багато зрушень, багато позитивних для нас всіх зрушень. В чому вони полягають? Ну, по-перше, хотілося б звернути увагу на наступне. Товари мають переміщуватися громадянами, фізичними особами тільки для сімейних потреб, а також потреб, пов'язаних з особистим використанням цих товарів. А разом з тим є такий у нас, скажімо, є такі підприємці, да, які можуть переміщувати як фізичні особи. Так от законодавець чітко відрізняє переміщення, порядок переміщення товарів для громадян і порядок переміщення товарів для підприємців. Так от громадяни мають переміщувати товари не для комерційної діяльності, не для підприємництва, не для того, щоб торгувати, але ж для особистих потреб. Це по-перше, це взагалі. І норми. Ну, якщо ви перевозите товари, ввозите товари транспортом наземним, по морю або по землі, да, в залізничних або в автомобільних пунктах пропусках. Крім авіаційного. Ця маржа, ця норма не повинна перевищувати 500 євро або, та або, як написано в законі, 50 кілограмів.
Все, що вище, воно має налогу облагатися на ту різницю, яка перевищує. А з собою треба якось чеки мати, або це оцінка на місці? Це треба мати, це фактурна вартість товару, яка має підтверджувати митниці вартість цього товару. Ну, я вважаю, що ваги з собою не потрібно брати. Я маю на увазі 50 кілограмів. Митниця їх знайде. Добре. Так, і по вивезенню. По вивезенню ця норма ще вище в рази. Це до 10 тисяч євро товару можна вивозити без обов'язкового, я не сказав, як по 500 та 50 кілограм на ввезення, так і по вивезенню більше 10 тисяч євро без обов'язкового письмового декларування. Панове, я вам дякую за нашу сьогоднішню зустріч. Сподіваюсь, що згодом, десь там за півроку, ми матимемо нагоду поговорити про перші підсумки того, що будемо мати з дією нового митного кодексу. На сьогодні, на жаль, все, наш ефірний час вичерпано. Дякую, що сьогодні були гостями нашої студії. Дякую, що дивилися на сьогодні. На цьому все. Щасти вам. Дякую.